Уявіть собі крихітного робота розміром як клітина людського тіла. Декілька мільйонів таких роботів, запущених в кровоносну систему, виконують завдання – знайти і знешкодити. Вони шукають в організмі ракові клітини і знищують їх. При цьому здорові клітини не страждають. А тепер уявіть собі вікна, які миють себе самі, карти пам'яті яких практично не видно неозброєним оком, і тканину, яка ніколи не мнеться і не вимазується. Фантастика, скажете ви? Та це не маячня якогось божевільного професора. Це нанотехнології у винахідниках. Буде цікаво. Електроніка – одна із найдинамічніших галузей фізики. Саме вона визначила облік сучасного світу інформаційних технологій і започаткувала еру комп'ютерної техніки. Не випадково, що нині наймасовіший продукт промисловості – це транзистор. Сучасна електроніка неможлива без передової фізики і нанотехнологій. Нанотехнології – це практична область знань, які дозволяють з високою точністю досліджувати матеріали і створювати прибори, розміри яких настільки малі, що характеристики матеріалів значно покращуються. Зазвичай це розмір від одного атома до 100 нанометрів в одному напрямку. Весь розвиток електроніки йшов таким чином, що цілий час от освоювалися вищі робочі частоти тих приладів, які от використовуються, і зменшення розмірів. Оце є такий тренд розвитку електроніки. І зрозуміло, що в процесі розвитку наука підійшла до того моменту, коли треба освоювати не тільки нанорозмірний діапазон, але і високі робочі частоти. Зараз наноплазмоніка має дуже багато серйозних практичних використань, які вже використовуються, особливо в біології і в медицині. Пов'язано, скажімо, наприклад, з тією терапією ракових клітин. Науковці запевняють, що вже в 21 столітті нанотехнології допоможуть не лише лікувати людей, а й підтримувати здоров'я всього організму протягом життя. Нанороботи, своєрідні мікромеханізми, будуть ремонтувати організм на клітинному рівні. Та щоб їх зробити, потрібно перш за все пришвидшити дослідження наноматеріалів. Щоб дослідити наноматеріал, треба використовувати такі складні пристрої, як атомно-силові чи електронні мікроскопи, які не тільки є дорогими, але й складними для використання. Наш метод, який ми запатентували, є набагато швидший, простіший і не потребує ніяких змін, ніякої підготовки зразків. Тільки взяв зразок, поставив його в установку, проміряв його спектр розсіяння і отримуєш якісь дані за допомогою наших моделей, які ми використовуємо, оцінити параметри структури. Дослідники Львівського національного університету розробили власний метод дослідження наноматеріалів. Щоб зрозуміти, якого розміру та форми наночастинки, не обов'язково розглядати їх під мікроскопом. Науковці направляють на об'єкт промінь світла і вимірюють, як він розсіюється після зустрічі з частинкою. Для таких цілей вони сконструювали спеціальний прилад. Ми собі поставили задачу дослідити розсіяння світла на наночастинках. Для того нам потрібно було, в першу чергу, джерело світла. І ще й в залежності від спектру, від довжини хвилі. Для цього ми зробили цю установку, яка якраз складається от джерело світла, ксенонова лампа, яка дає дуже потужне світло. Далі через конденсатор воно попадає на прилад, так званий монохроматор, який то світло розкладає в спектр по довжинах хвиль. Він дає можливість, отут показує, яка довжина хвилі, ми можемо собі вибрати, яку довжину хвилі ми хочемо, на якій довжині хвилі ми хочемо дослідити розсіяння. Світло попадаючи, розсіюється тою плівкою. Для того, щоб це виміряти, ми створили такий прилад. Дані, які фіксує прилад, обробляються спеціальною програмою, і за допомогою комп'ютерного моделювання вчені можуть зрозуміти структуру наноматеріалу, аби працювати з ним. Ми виготовили зразки таких матеріалів, провели низку досліджень, які показують, як саме їх можна застосувати, наскільки вони ефективні. Звичайно, що більшість таких досліджень – це фундаментальні дослідження, які вимагають
з одного боку, там багато моделювання потрібно, теоретичної роботи, з іншого боку, багато експериментів. І часом експерименти треба зробити, потім повторити, і протягом року, рік, насправді, це дуже маленький термін для такого типу роботи. Тому ті результати, які є, вони, обидві сторони ними задоволені, і люди, тобто фонд, який фінансував ці дослідження, теж визнав, що це дослідження перспективні, і в принципі ми шукаємо можливості для продовження. Нанотехнології вже давно керують нашим віртуальним інформаційним життям, а незабаром доповнюватимуть людський організм. Аби ці суперматеріали допомагали нам, їх потрібно досліджувати. Тепер ви знаєте, що і львівські винахідники відкривають безмежні можливості наноматеріалів. У наступних програмах ми розповімо вам ще багато цікавого. До зустрічі у винахідниках!